Відсьогодні українцям отримати шенгенську візу буде складніше. Польща змінила правила видачі дозволів на в'їзд, і відтепер, щоб отримати короткотермінову бізнес-візу, заявникам доведеться подавати додаткові документи. Йдеться про довідку з роботи, яка підтверджує вид діяльності, виписку з банку, яка підтверджує наявність фінансових засобів, а також про документи, які засвідчують наявність житла, скажімо, бронювання готелю. Зазначимо, раніше польські дипломати робили виняток для українців, тоді як від громадян інших країн таки вимагали ці документи. Така лояльність влітку призвела до колапсу системи видачі віз.